30 січня. 1667-й. В Андрусові підписано перемир'я між Росією і Річчю Посполитою, що завершило війну, яка тривала 13 років. За його умовами до Росії відходили Смоленськ і Сіверська земля, а Україна поділялася на дві частини по Дніпру. Лівобережжя залишалося у складі Росії, а правобережжя і Білорусь переходили під владу Польщі. Київ з околицями на 2 роки передавався Москві, а Запорізька Січ мала перебувати під спільною владою обох держав. Українські землі були поділені на 2 частини без узгодження з гетьманами по обидві сторони Дніпра. Після закінчення строку дії Андрусівського перемир'я між Росією та Польщею був підписаний так званий «Вічний мир». 1937-й. У Києві затверджена нова Конституція Радянської України, третя за 20 років. Вона була побудована у відповідності до Конституції СРСР, але була трохи демократичнішою, ніж попередні. Багатоступеневі вибори змінювалися прямими, замість відкритого голосування запроваджувалося таємне. Селяни отримували рівні з робітниками виборчі права, а з'їзди рад змінювалися інститутом сесійних засідань, які набули зовнішніх рис парламентської влади. Конституція 1937 року зафіксувала побудову соціалізму в основному і діяла до 1978 року, коли була прийнята 4-та Конституція УРСР. 1945-й. У бухті міста Гданськ радянський підводний човен С-13 під командуванням капітана Олександра Маринеско втопив найбільший німецький лайнер «Вільгельм Густлов», на борту якого знаходилось від 5 до 8 тисяч осіб – солдатів, офіцерів, поранених та евакуйованих. Вже за годину лайнер опинився на морському дні. Навколишні суда врятували 650 чоловік, всі інші загинули. Ця трагедія, яку за радянських часів називали «атакою сторіччя», за кількістю загиблих вважається найстрашнішою в історії мореплавства. У післявоєнний час тривали дискусії щодо моральної складової цієї події. Але з точки зору воєнного права потоплення лайнера «Вільгельм Густлов» було визнано законним. 1982-й. Помер Віктор Глушков, український радянський вчений у галузі кібернетики, математики та обчислювальної техніки, директор Інституту кібернетики Академії наук України. У 60-х роках він став піонером у розробці комп'ютерної техніки в Радянському Союзі, сформулював поняття кібернетики як наукової дисципліни, визначив проблеми взаємодії людини з машиною і шляхи їх розв'язання. Започаткував нові прикладні технології, пов'язані зі створенням штучного інтелекту. Під керівництвом Віктора Глушкова розроблені та впроваджені унікальні автоматизовані системи управління, що на той час не мали аналогів у світі.